Мій маленький секрет доброго настрою на цілий день. Я просинаюся зранку і поки ще мружуся під ковдрою, я починаю бажати доброго дня віртуально всім моїм знайомим, моїм родичам і навіть ворогам. Будете здивовані навіть деяким президентам деяких ворожих країн, я іноді зранку бажаю доброго дня. І від цього я зразу починаю відчувати позитив, більшість енергії. Після цього я п'ю теплу воду з лимоном і відправляюся обов'язково на прогулку ранкову, щоб зробити 8-7 кілометрів активного аеробного навантаження. І таким чином я маю достатню кількості енергії і позитиву на цілу добу. Тому бажаю вам гарного дня, пийте воду з лимоном, бажайте всім доброго дня, любіть себе і любіть людей.